2008 рік народження, категорія А. Перше місце – Єргеєва Анна. Друге місце – Любімова Луїза. Третє місце – Жуковська Вікторія. Четверте місце – Красноперова Валерія. П'яте місце – Шияна Ліса. Шосте місце – Каріна Хохлова. Восьмий рік народження, категорія Б. Перше місце – Куц Софія. Друге місце – Вероніка Скригіна. Третє місце – Абрамович Єлизавета. А також Каріна Грицишин. Четверте місце – Каріна Дмитренко. П'яте місце – Вероніка Левченко. Восьмий рік народження, категорія Б. Перше місце – Анастасія Щелецька. Друге місце – Дуб Олександра. Третє місце – Загребельна Анна. Четверте місце – Муратова Емілія. П'яте місце – Голуб Анна. Дякую, гімнастки вільні. 2008 рік народження, категорія С. Перше місце – Шатна Соломія. Друге місце – Діденко Евеліна. Третє місце посіла дві гімнастки – Анна Сидко та Ковальчук Яна. Народження, категорія С. Перше місце. Мороз Катерина. Дякую, гімнастка вільна. 2007 рік народження, категорія Б. Перше місце. Мілена Крилова. Також Вікторія Носаченко та Пархалюк Олександра. Друге місце – Анастасія Мисак. Третє місце – Каторгіна Аліна та Яна Виноградська. Четверте місце – Софія Бортницька. П'яте місце – Марія Козлова. Шосте місце – Карпа Анастасія. Дякую.
2007 рік народження, категорія А. Перше місце – Чорна Каріна. Друге місце – Калівошка Дарина. Третє місце – Анастасія Василишин. Дякую, гімнастки Вільні. Також ми б хотіли вручити посвідчення в кандидати у майстри спорту України трьом гімнасткам спортивного клубу «Спорт-Арт» Плотніковій Валерії, Калічинській Каторгіній Аліні та Пархалюк Олександрі. Завершено. І завершено наші змагання. Всім учасникам, гімнасткам, тренерам, суддям дякуємо за роботу, дякуємо за прекрасні виступи і надіємося вас побачити наступного разу. Не хворійте! Дякую! Парад на вихід. Кроком руш.